Не виконали рішення суду. Попри рішення зарічного суду Сум, виконком Сумської міськради подовжив дозвіл на розміщення реклами сумським підприємцям замість 5 років на 5 місяців. Це стосується 2 операторів – «Фабрика реклами», там відмовилися дати коментар, та «Суми реклама». Ніякої зміни містобудівної ситуації не було, коли просто висаджуються нам якісь кущі дерев або висаджуються рози, вони не заважають ні нам, ні ми їм. І просто комусь не хочеться, щоб там були бігборди, але розумієте, ми сплачуємо всі податки, ми офіційно розміщуємо рекламу, ми утримуємо робочі місця, є договір з благоустрієм, зеленбудом про покос трави. Все розумієте, все, що потрібно, ми виконуємо. Виконавчим комітетом було прийнято рішення про необхідність розроблення нової комплексної схеми розміщення рекламних засобів. І відповідно управління архітектури відстоює позицію, що ми не можемо подовжити існуючі дозволи, якщо вони не підпадають під комплексну схему, яка буде затверджена в найкращій перспективі в січні, в лютому наступного року. Разом з операторами зовнішньої реклами все-таки дійти компромісу і знайти нові місця або зменшити формати існуючих конструкцій. Все, що у нас відбувається, воно в правій площині повинно відбуватися або на підставі закону, або на підставі договору. Очевидно, що якщо існував договір і суд зобов'язав виконувати, наскільки я зрозумів, умови цього договору, то згідно з Конституцією рішення суду є обов'язковим до виконання. Однак тут існує такий специфічний момент. У нас завжди була проблема з виконанням рішення судів, якими зобов'язується колегіальний орган щось зробити. Оператори реклами збираються подавати до суду на таке рішення виконавчого комітету.